Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Звати мене Марія Савчук і це програма про здоров'я. Як завжди у нашій програмі говоримо про наше із вами здоров'я і сьогодні поговоримо про методи народної медицини. З лікарем-фітотерапевтом, президентом Товариства природолікування Наталя Земна. Доброго вечора, пані Наталя. Доброго здоров'я. Та консультантом зеленої планети натуропатом Вадимом Шлапаком. Мої вітання, пане Вадиме. Доброго дня. Хотілося б сьогодні з вами поговорити про те, як очистити свій організм і взагалі, як зашлакованість організму пов'язана із грипом. Пане Вадиму, розпочнемо з вас. Як же очистити організм? Зараз наступає і вже є пандемія, епідемія грипу. Люди займають пасивну позицію, носять маски, виконують цілий ряд протокольних дій офіційної медицини, але своїм здоров'ям практично не займаються, ждуть. Ждати вірус, коли вірус почне очищати в організм, і маса токсинів піде в організм і спричинить, і загострить цілий ряд хронічних захворювань, заведе людину до, в тупік, страта здоров'я. Давайте поговоримо про ті доповнення до протоколу лікування. Перший етап, що я говорю, очищувати організм. Чим вірус сам по собі не таїть угрози людині? Вірус любить грязь людську, внутрішню грязь, яка зв'язана з роботою кишківника. Мало хто знає, що кишківник зв'язаний з легенями. При поганій роботі кишника утворюється до 10 літрів газів. 2 літри газу, це приблизні дані, через анус виходять, 8 йдуть через кров на легені. І легені забиті токсинами, лімфа забруднена в легенях, і тому страдають легені. Звідси виходить недостатньо кисню. Значить, треба почати процес очищення з носоглотки. Як це робити? Дуже просте, природними способами. Беруть чайну ложку мелко натертого чесника, столову ложку цибулі, бажано фіолетової, чайну ложку кам'яної солі. Все це додають чайну десертну ложку соку лімона. Все це змішують, ждуть пару хвилин і заложують в ліву, в праву ноздрю. Можна заложувати вручну, можна заложувати з помощью ушної палочки. Пекти не буде. Якщо ви не будете, людина не буде боятись, буде заложувати в порожнини носа, пекти не буде. Просто заложувати чи беремо в марлю? Ні, заложувати чистий. Через 15-20 хвилин, якщо буде кожен день повторяти людина, почне виділятися рідина. Вірус грипа любить оцю грязь в гайморових падинах, височних падинах. Він поселяється в той присі і нею харчується. Виділяє її в общий кровоток і виходить запалення легенів, це все поступає в носоглотку, там гайморити і все таке інше. Тобто, в першу чергу, треба позбавитися тієї грязі, так? Другий етап – треба почати очищати кишечник. Кишечник теж дуже просто очищається. Як вам сказати, вернутися в історію людства. Є такий препарат, який не всі долюблюють – касторове масло. Ще Ісус Христос лічив 2000 років назад касторовим маслом. Це перше, це очищення. Є навіть його рецепти промивання кишківника. Берете касторове масло, до 3, його не треба боятися. Касторове масло дуже очищає тонкий кишечник, дуже, від гною, від слизі. Берете до 3 столових ложок, в 7 годин, в 19.00, чи в 7 годин вечора приблизно. 3 столових ложки касторового масла приймаєте в суміші з лимоном. Треба касторове масло змішати з соком лимона 1:2. Допустимо, 2 столових ложки вживати раз, через пару хвилин другу ложку, третю. Не треба боятись, може з'явитися чуть-чуть тошнота.
значить, взяти чи мандарин, чи лімон, чи там апельсин, щоб перебити чи грейпфрукт. Да. Кстати, грейпфрукт, дуже треба до грейпфрукта дуже уважно відноситись, тому що він може, ну, має таку дію, що він може задержувати токсини в організмі. Краще мандарин і апельсин. Значить, після того, як через 2-3 години, в цей день треба лягати спати в 9 годин вечора. Тобто після 2 годин посту, після прийому масла. І во время грипозної пандемії треба старатися лягати без телевізора в 9 годин вечора, тому що активна енергія космічна, божественна енергія, людина підзаряджається з 9 годин вечора, 21 до 12 часу дня. Це не треба ігнорувати. Значить, якщо люди на слідуючий день можна без шкоди харчуватись тільки відварами трав. Любі трави, які є. Мати мачеха, ромашка, ну всі трави, які у вас наші, ну, прощальні звучить, одна столова ложка на літр води, відпарити її, заварювати, відпарити і харчувати стільки водою з лімоном і травами. До 3 літрів, до 4 літрів в день випивати. Нічого не жувати. Чому це робиться? На протязі скількох днів таке очищення треба? До 3 днів. Треба. Люди хай дивляться по своєму стану. Якщо буває таке, ми ж спостерігаємо людей, що людина починає на слідуючий день трошки морозити, тошнота. Значить, ілі вилити на себе відро холодної води, ілі постояти під душом, досчитаючи до 5. Вийдете з такої енергії, що себе не узнаєте. Раніше як грип лікували? Людей кидали в ополонку чи в холодну воду, так. І все, і через 2 дні грип... Пані Наталю, а якщо організм не підготовлений до холодної води, про як говорить не буде, пан Вадим, не буде. В ополонку відро. Або... Ні, ну я ж не говорю про ополонку. Відро виливаєте і все. Чи значить, треба якось спеціально готувати організм до таких процедур? Ну, взагалі-то, звичайно, до холодної води треба готуватись. І коли встають вранці і купаються, душ приймають, то останнє, що роблять? Холодною водою споліскуються. Закаляємо свій організм. Звичайно, так, да, звикає організм до води. А коли виливають відро води, так як каже Вадим Васильович, це, знаєте, такий, ну, я не можу сказати, стрес. Що це струс, але це такий, так би мовити, допінг такий одноразовий, сильний такий, організм його дуже відчуває. І реакція організму на те, от як сказав Вадим Васильович, тоді організм вже почуває себе здорово. Іноді, та я от сама, я каву не п'ю, а для того, щоб привести себе до такого тонус, стану, щоб, так би мовити, підняти тонус такий робочий, нормальний, то треба струя холодної води. І це дуже добре. Ну, по-різному очищають і організм. От Вадим Васильович правильно розказав дуже. Але не всім це під силу. Хтось може не сприймати касторку. У когось, можливо, підшлункова зала зареагує на це по-іншому. То у нас ще є такі теорії. Вадим Васильович, як ви дивитесь на те? От п'ють соду вранці. Встають, і для того, щоб очистити організм, беруть там півчайної ложки соду, погашають його кип'ятком, окропом. От вона пошипіла, другий раз заливають, третій перешипіла, додали ще трошки холодної води кип'яченої, в теплому вигляді приймають. Це така теорія також є, очищення організму щодня, вранці наше серце. Але я вам скажу, що наші предки, пращури наші, у них було своєрідне очищення організму. І от якраз настала така пора, зараз ми повинні радіти з того, що зараз, хоч і почалась вже зима, але ж справа в тому, що і почався піст. Так. І тому не вживають їжу тваринного походження, яка застоюється в шлунку довготривалий час, вона перетравлюється, якщо шлунок особливо понижена кислотність, якщо шлунок атонічний, то їжа довготривалий час перетравлюється, застоюється там, утворюються токсини, і той бруд гниє, їжа
здорова, нормальна їжа, потрапивши у нездоровий шлунок, вона починає бродити, гнити, і утворюється той бруд, в якому, як сказав Вадим Васильович, дуже полюбляють жити всі ті нечисті, які надходять до нашого організму, і бактерії, і віруси, і все, що хочете. Воно шукає оту, той, де б зробити свій розсадник, розумієте? Приємно, от, і тому треба очищати організм. А під час посту це дуже просто. Дуже просто. Людина не вживає важкої їжі, підсилює функцію свого шлунка, щоб він працював нормально, щоб їжа перетравлювалась, не застоювалась, не залежувалась, не бродила, не гнила. Оце вже є також один напрямок такого дуже гарного очищення. Пане Вадиме, а ми ще з вами говорили про очищення організму за допомогою перекисю водню. Як ви, Значить, я ще хотів додати до Наталії Петрівни, от соду приймати, і зразу соду, і зразу можна приймати білу глину, порошок білої глини, теж четверть ложечки, вона дуже очищає кров. Перекис водню, її можна придбати десь в аптеці, спорний, білу глину? Да, чи десь в аптеках, є, да. Угу. Вона, ну, прекрасний адсорбент, вона дуже чистить кров. Угу. І про перекис. Я почну про перекис. Ще треба не забути сказати, як очистити легені. Про перекис водню, це її широко застосовують в Америці, в Германії, вводять навіть внутрішньо. Ну, це спеціальна перекис без різних добавок і все. Перекис водня виробляється тонким кишечником. Перекис водні в організмі виробляють лімфогранулоцити. Вона є в організмі. І це перший бар'єр, який організм бореться з вірусами. Ми рекомендуємо перекис водню, в частності я рекомендую. Зараз, раніше пити внутрі, може шлунок, там треба вже якось трошки консультації, можуть бути деякі проблеми, що не це. Я рекомендую, раніше було шприци вводити вліво, вправо полость носа, там по одному купіку. Зараз є в аптеках спреї. Чисті, консервант натрій бензоат, який доступний, ну, в сенсі, не шкодить здоров'ю. 3-4 рази нажима, людина вприскує вліво, вправо ноздрю. Перекис водню. Перекис водню, вона повишає ступінь оксигенації організму, піднімає внутрішні резерви по активації кисню. От зараз недостаток, нема свіжого повітря, не вистачає кисню, нема тих дихальних апаратів. Перекис водня додатково з внутрішніх резервів, ну, стимулює засвоєння цього кисня. Третє, вона допомагає вивести, ви ж знаєте, в людини є трильйони клітин, які живуть, вмирають, процес виділення йде токсичних речовин. Перекис водні допомагає утилізувати оці загинувші, які треба обновляти, клітини людського організму, це в частності бронхи. Дуже в нас на Україні всі знають хрін. Хрін прекрасного. Наталі Петровна, навіть ліки є на основі хріна. Ми з пані Наталією люди, говорили про, знаєте, хрін. Виходить так, перебували, що люди самі, раніше про цей препарат нічого ніхто не говорив. Ну, є лікувальний ефект. Тепер люди потягнулися, грип, і саме його беруть, цей препарат, так, тому що входить в состав хрін. А хрін очищає альвеоли. Самі маленькі клітини легенів, які не мають дуже мізерну місячну систему, і вони не можуть їх відхаркати. Хрін через лімфосистему раз очищає. І він токсини і оцей слизь з легенів скидає в кишечник. Ми не говорили раніше, кишківник зв'язаний з легенями. Да. Тепер навпаки, оці бронхіоли очищаються через лімфосистему, не треба ждати, щоб захворіти, а треба їх очистити. Так. Тоді буде достатньо кисню, людина буде боротися, ну, в такому смислі. Пані Наталю, можливо? Я хочу сказати, Вадим Васильович,
сказав про перекис водню, але його ж не треба пити ложками і пляшками. Його ж треба починати з одної краплини. Да, до так, одна краплина, там дві краплини. Так, до а то люди думають, привикати. Як очистити, то треба напитися, і тоді вже чистий організм. Спрей, реакція спрей, організму спрей. На одну, на дві краплини більша, ніж людина б випила цілий флакон перекису водню. Розумієте, це теж така ж є система лікування, і вона дуже добре допомагає людям. Стосовно хрону, так ми з вами вже говорили так. Про те, що хрін виводить солі дуже добре, лікує нирки, лікує всю сечостатеву систему. І раніше, от очищення організму, що робили наші діди-прадіди? Вони воду брали в колодязі, принесе додому відро води і обов'язково в те відро покладе один або два корінці хрону. І там хрін настоюється в цій питній воді, і ти тупили воду. Разом з тим очищався організм, підсилювалася робота всього травного тракту, починаючи від шлунка, підшлункового залоза, печінка і кишківник. Все це очищалося, ви розумієте, він же дуже бактерицидний, антибактеріальний. Mm-hmm. От, і він очищав організм і знешкоджував всі нечистоти, які були в організмі. Ну і боровся так, таким чином з бактеріями, з вірусами, з всім тим, що могло зашкодити людині, особливо у перехідний період та в зимовий. В зимовий період людина менше рухається. Людина споживає їжу, менше живої їжі, тому що зелені вже менше на столі, хоча можна її заготовити. Всі ті господині, які хочуть, щоб родина була здорова, то в них завжди є. Стіл зелений навіть і взимку. А з хроном, то я пишу так, що хрін повинен бути на столі як хліб щодня, та не більше ложки. Тому що людина може не знати про те, що в неї гіперацидний гастрит, підвищена кислотність і запалення там, і вживати хрону більше. І тоді відчуває запальний процес, ускладнюється. Тому це також і очищення, і разом з тим лікування, але є до будь-якої страви і до будь-якої приправи є пересторога. Так завжди наші українці знали. Бачите, які приказки. Хрін повинен бути на столі щодня, навіть у піст, коли людина не вживає м'яса, хоча додавали хрону до продуктів тваринного походження, щоб підсилити темперамент, щоб підсилити шлунок, аби він був у тонусі, щоб надати йому наснаги, щоб у шлунку перетравлювалася своєчасна їжа, не затримувалась там. Білкова їжа це, зокрема, м'ясо чи крім м'яса? Хрін важливо. От Наталія Петровна говорила, що в кого гіперацидний гастрит, хрін треба приймати з соком лімона. Такий рецепт народний є, природний. 100 грам хрону, 3 лімона, 3 соку лімона. Змішати цю кашечку, як Наталя говорить, не більше столової ложки. 2-3 рази в день на пустий желудок. Гастриту такого не буде. Ще ми говорили про касторку, можна брати глауберову сіль. Хто хоче магнезію, ну магнезія, сульфат може визвати дуже загострення зі сторони жовчного пузиря, її треба вміти поміняти. А глауберову сіль, це натрій 2СО4, це можна теж безопасно приймати, щоб очистити організм. Можливо, другі ще способи є. Але перед тим, як вживати касторку, чистити організм або магнезію, то радять взагалі в народній медицині радять попрацювати трошки своїм травним трактом, особливо з кишківником. Вранці, коли прокидається людина, вона повинна продавити трошки, починаючи від печінки, піти далі сюди до шлунка, далі піти на кишківник і до товстого кишківника. Одним словом, трошки його зробити масаж, промасажувати, такий, так? Щоб його збудити, щоб йому дати можливість там спастику, спазми в кишківникові. От буває, здуває кишківник, не працює, закріпи, навіть і проноси, і закріпи бувають від функції підшлункової залози залежить. Але ж бувають от закріпи. Там спазмує кишківник. У нас є спазмокол, дуже добре допомагає працювати кишківникові, але треба йому допомогти. Треба, щоб ті спазми усунути, а потім, якщо прийняти касторку або магнезію, то тоді все дуже добре. Не буває так, що от магнезію прийняв, все очистилось, а потім знову починаються
закріпи, знову застої, знову спазми. Так Вадим Васильович, того... підкажіть, де в Рівному можна придбати ці фітокомпозиції? Фітокомпозиції можна придбати в Рівному, філіали від Наталії Петровни є Гагаріна, 39. На заводі газорозрядному 39, там телефони теж є, і залізничний вокзал «Зелена планета» від Наталії Петровни, Хасевича 1. Я дуже вам дякую за змістовну та інформативну розмову. Нагадаю, що більше інформації ви можете дізнатися на YouTube-каналі Наталії Земної «Зелена планета Земної». Сьогодні на усі вище поставлені запитання відповідав консультант «Зеленої планети» натуропат Вадим Шлапак та лікар-фітотерапевт, президент товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Залишайтесь на телеканалі ITV, бережіть себе та до зустрічі!